Всіх доброго ранку. Сьома ранку, другий день в лікарні. Що я можу сказати, що голосу нема. Вчора я отримала кетональ вечором. У мене став червоний такий бордовий ніс. Я думаю, що я маю алергію на кетональ. А зранку я дістала пиролгін. І теж вся була червона. І ніс, і то. Я думаю, що на пиролгіні теж маю учулені. Вчора мені казали, що папині, тобто кальцій, будуть побирати сьогодні рано. Ніхто не взяв мені аналізу. У нас як в лікарні? В 5 годині беруть аналізи, вже на візиту, тобто на 5 хвилин аналізи будуть. Чи будуть мені брати аналізи, чи я маю бути навіщо? Вона подивилася в карту, каже: ні, вам не буде брати жодних аналізів, можете собі пити чай чи щось там це. Кажу, як, вчора мені казали, що буду брати аналізи. Вона: ну то не пийте чай. Ну я така кажу: ну так ви ж оприділіться, в карті має бути. В карті нема, що вам має бути аналізи, мають робити. Турда. Такий шоу. Не знаю, як буде далі. Звичайно, вигляд не для слабими нервами. На сьогоднішній день отак я говорю. Не знаю, коли повернеться голос. Був професор на обході. Сказали, що чи контролюється вапі, він запитався. Лікар ззаді такий стоїть, як стовп, каже, контролюється. Ну все, шпіталь, папа. Шпіталь позаду лишився. Вон там. Синок приїхав з Настю і мене забрати. Синок, покажись. Бо тато ще на роботі. Так що, виписали з лікарні. Сьогодні 27 травня, який це вже день по операції, значить, якщо 24, 25, 26, третій день. Я тільки проснулася, що навіть не вставала. Знімаю вам, щоб показати, який в мене голос. Трошки вже краще. Появляються якісь звуки, не тільки шепіт. Але, як бачите, ще повністю голос не відновився. Ой, така ситуація на сьогоднішній день. Побачимо, що буде до кінця дня. Як я себе почуваю? Трошки рана тягне, ті шви тягнуть. Але, що я вам хочу сказати, дуже горло. Мені поранили, коли закладали той нейромоніторинг на голосові зв'язки. З одного боку там всередині має синяк і ранку невелику. І як ковтаю, то боляче. А так, рана майже не болить зверху. Просто шви тягнуть. І, в принципі, важко ще спати. Спати треба трошки більш на підвищенні, щоб набряк не залишався на шиї. От, поки що так. Дивіться, мій аналіз. Вапень, це кальцій. 2,36 при нормі, 2,15-2,50. Такого аналізу в мене давно не було. Отже, бачите, зразу кальцій впав до норми. Мені аж дивно. Отже, єдиним лікуванням то є хірургічне лікування.
Слухайте, був зранку кращий голос. Пройшло півгодини, знову вже сиплий став. Може, то, що я говорю, добре, то не буду говорити. Усім па-па.